А зараз про стару українську проблему, яка переходить у спадок від однієї влади до іншої. Корупція та будівництво. Їх поєднання провокує тисячі конфліктів між мешканцями наших міст та забудовниками. Жадібність нових остапів-бендерів часто така зухвала, що навіть дивуєшся, як ці горе-підприємці змогли вижити та не повбивали один одного за вільні сотки землі та прибуток. Тож давайте подивимось далі на один із таких красномовних прикладів з київського передмістя. Є в Україні місто корабелів, є металургів, а є забудовників. Містечко Ірпінь. До Києва звідси лише 20 кілометрів. Та ще дорога гарна. І це перевага і біда Ірпеня одночасно. Житло тут дешевше, ніж в столиці, тож місто з колись курортного... Ці ж ліса були, ці ж їм насосні. Перетворили на суцільний будмайданчик. Крізь шпарини у законі тут виростають 20-поверхові висотки. Ніхто не рахується, нічого не питають, не ставить нас перед фактом. Нові квартири замість дитячих таборів, парків та державних установ. І просто посеред приватного сектору. Вони будують зараз ось перша секція, і друга секція, вона буде ось прямо. Ось до кінця забору. Комунікації не витримують, інфраструктура не встигає. Дефіцит лікарень та шкіл катастрофічний. Від 80 до 100 тисяч на цю кількість населення є лише 6 шкіл. З цих 6 шкіл 3 маленькі, які розраховані на один клас на потоці. Зараз тут 3 перші класи замість одного. У нас є 17 школа, яка така була середня. Її розширили всіма можливими способами. І там 11 перших класів. Чому ж потреби громади для тутешньої влади не пріоритет? Відповідь проста. Майже кожен третій ірпінський депутат – забудовник. Ірпінська феодальна республіка вийшла, або вотчина, називіть як, а ми тут васали. І наші феодали в лице місцевої влади нас не спрашивають. Голос громади не чують, законом жонглюють. Наша наступна історія – маленький приклад великої корупції і боротьби маленьких людей за свої права. Вулиця Давидчука, 35. Ці люди – жителі типового для Ірпеня приватного сектора. Їхні біди почалися цього літа, коли одна з сусідок продала свою хату і город, купив ділянку невідомий забудовник. Ми боїмося, усі сусіди бояться, ходять діти, внуки. І цей кран... Непонятно, откуда він привезений і як він працює. От прямо над нашою межою тягають кирпичі. Що ж будують за цим високим парканом? Паспорта будівництва, як такого вимагає закон, тут немає. Але є ось такий папірець на паркані у канцелярському файлику. Про нього ми ще поговоримо згодом. Тут написано, що зводять 4-поверхову будівлю. Та чи мають на це право? Відповідь частково можна було б знайти в генплані міста. Але він в Ірпені, як кіт Шредінгера, перебуває у двох станах одночасно. Він є, його немає. Приймали так називаємо фейковий генплан, де забили просто тітушками зал Ірпінської міської ради, нас просто не пустили, а ті, хто пустили, просто нас заткнули і все. Публічний документ, генеральний план чомусь нікому не показують. Та хай там як, за чинним зонуванням Ірпеня ця вулиця належить до зони садибної забудови. Тож багатоквартирних будинків навіть на 4 поверхи будувати тут не можна. Ось документ, який це чітко регламентує. За ним тут можуть бути лише приватні будинки, таунхауси та дуплекси. Як в усьому цивілізованому світі, це котеджний квартал. Та повернемося в нашу реальність. Вони в притул до забору будуються. Невидержані будівельні норми дистанції до частних будинків. І взагалі це приватний сектор. Не може тут бути, бо та багатоповерхова забудова. Чи витримані будівельні норми, мала б з'ясувати перевірка архітектурно-будівельної інспекції. Є питання і до цільового призначення ділянки. За ним тут дозволене будівництво житлового будинку. Якщо формально підійти, дійсно законно. Але якщо ми підійдемо до архітектора, який планував цей будинок, це незаконно, бо явно по проєкту це багатоповерховий будинок. До речі, з поверховістю на цьому об'єкті проблеми. Ось оголошення з різних сайтів продажу нерухомості. Пропонують квартири у будинку на Давидчука, 35. На деяких оголошеннях цей ЖК навіть має назву «Елемент». І що цікаво, спочатку продавали квартири в 3-поверховому будинку, потім поверхи почали рости. От пропонують оселі у 5-поверхівці. Хоча ось же у так званому паспорті будівництва вказано 4 поверхи.
То що ж продають людям? Повітря на неіснуючих поверхах? А тепер про сам паспорт. Цей документ – обов'язковий атрибут будь-якого законного будівництва. На ньому має бути інформація про забудовника, контакти, висотність будинку, його площа. З юристом аналізуємо паспорт забудови Нада Вичука. Порушення очевидні. Є вимоги до паспорту об'єкту, які мають містити відповідних всіх організацій. Ну, тут написано, але тут не вистачає відповідно площі об'єкту. Є поверховість, не вказано загальна площа об'єкту. Тобто воно всім вимогам не відповідає. Але ми не здаємося, починаємо пошукову операцію. Отже, замовник будівництва – Касіч Вадим Вікторович. В інтернеті знаходимо його декларацію. Намагаємося з ним зв'язатися. На контакт не йде. Будь-які коментарі з приводу будівництва якби я давати не буду, тому що це є так комерційна таємниця. Таємницею залишається і те, хто ж забудовник. Підставні фізичні особи, які є ширмою для забудовників справжніх, в Ірпені – звична справа. Та ми аналізуємо паспорт далі. Проєктувальник ФОП «Ткач ДВ». В інтернеті з такими даними ФОПів багато, але ми знаходимо потрібний. Є контакти. Тож їдемо у Ворзель за адресою житловий будинок. Проте, схоже, господарі не вдома. Телефоном проєктувальник «Ткач» підтверджує, стосунок до будівництва Нада Вичука має. І за проєктом це будинок на 4 поверхи. Тоді що ж продають людям на сайтах нерухомості? Якщо замовник надумає якось змінити завдання на проєктування, там етажність повисити, там що то тоді хай розробляє детальний план території і будуть проводитися громадські слухання. Але це в теорії. На практиці громадських слухань в Ірпені не проводять. Там у забудовників інші методи. Адже мається територія, платна, безплатна, це вже другий вопрос, ми зараз не будемо це обсуждати. Значить, починається стройка. Вот. Местный наш архитектор выдает местобудивные умовы. Начинается вот это все строиться, пишется в паспорте, даже если одно по факту получается совершенно иное. А потом это все узаканивается. Сусіди кажуть, через уже зведені таким чином висотки у них перебої з електропостачанням та проблеми з каналізацією. Комунікації просто не витримують навантаження. Електроенергія. У нас от зараз, я от живу чуть далі, как только вечер, так несколько раз только бух потухло, бах включилось, бах потухло, потому что подстанцию никто не усиливает. Загальна каналізація не справляється, смердить страшне по вулицям, ходити не можна, через люки йде сморід. Сусіди неодноразово викликали поліцію та писали заяви зі скаргами на самовільне будівництво. Та заяви у поліції загубили. Не відреагували в Ірпінській держадміністрації. Чому так? Їдемо питати. В кабінеті кілька секретарок. Виконувача обов'язків мера Андрія Литвинова пропонують зачекати. Відсіч вийшов зараз. Утім, за кілька хвилин двері в кабінет завбачливо зачиняють. Боже, закривай двері. Поки ми ловили пана Литвинова у мерії, нам з мерії написали листа. Прийшла письмова відповідь на журналістський запит. Мовляв, документи на будівництво є, але об'єкт усе-таки перевірять. Та коли – невідомо. Тим часом люди на Давидчука почали створення квартального комітету, аби голос громади таки став голоснішим. Галина Якушко, Богдан Савруцький, Василь Міновщиков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».